травня 2012 року у Слов'янську створено новий навчальний заклад – Донбаський державний педагогічний університет. До нового вишу увійшли Слов'янський державний педагогічний університет та Горлівський державний педагогічний інститут. Новоутворений навчальний заклад не лише відповідає всім вимогам сучасної освіти в Україні, а до того ж підвищує престиж нашого міста. Шлях реорганізації довгий і складний, але основні завдання вже виконані. Студентів, педагогів і навіть абітурієнтів хвилює, що дає особисто їм реорганізація. Є такі плюси, як подвійні стандарти. Зараз в цьому новому вузі у нас майже 50 напрямів і спеціальностей, за якими можуть діти отримати далі свою кваліфікацію. У нас вдвічі збільшився професорсько-викладацький склад, в тому числі кандидати наук, професори, доктори. Далі, у нас є можливість збільшити контингент студентів. На сьогоднішній день Донбаського державного педагогічного університету контингент становить 8399 студентів. Окрім того, збільшилося державне замовлення та обсяги ліцензування, що дає змогу набрати більшу кількість абітурієнтів. Вступна кампанія організована таким чином, що поки що ми приймаємо окремо Слов'янськ і Горлівка. Надалі думаємо, що це буде технічно можливо в наступному році, що ми можемо приймати абітурієнтів документи в Слов'янську для Горлівки і в Горлівці для Слов'янську. Наразі триває вступна кампанія, і хоча перед приймальною комісією немає черг, на деякі спеціальності вже утворився конкурс. Кілька людей на одне місце. Ми прийняли вже понад 2500 заяв. Дві третини подано заяв до базового університету, який знаходиться у Слов'янську. Одна третина – це заяви, які були подані до відокремленого структурного підрозділу в місті Горлівка. Найбільшим попитом серед майбутніх студентів користуються спеціальності психологія, дефектологія, початкова освіта. Світлана приїхала з Горлівки. Мріє стати вчителем початкових класів. Дітей люблю дуже. З невеличкого вищого освітнього закладу Слов'янський університет перетворився на регіональний. А це нові можливості і нові перспективи. На сьогоднішній день вже в Донбаському державному педагогічному університеті відкрито три нових спеціальності. Це соціальна робота, управління навчальними закладами і професійна освіта. До речі, всі вони спеціальності магістерські. Відкрита рада по захисту кандидатських дисертацій зі спеціальності соціальна педагогіка. До речі, перша рада в Донецькій області. Ми отримали потенціал докторів філологічних наук і на майбутнє будемо відкривати аспірантуру та раду по захисту теж з інших спеціальностей. Ну, це велика перспектива і великі можливості.